дня, шановні учасники, журі, вболівальники та гості! Сьогодні в місті Южному проводиться перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура». Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра була започаткована з метою виховання дітей та молоді у дусі відданості батьківщині та українському народу, відродження національних і загальнолюдських духовних та моральних цінностей, сприяння здоровому способу життя. Отже, бурхливими оплесками зустрічайте рої учасників сьогоднішньої гри «Сокіл-Джура». Рій загальноосвітньої школи номер 1 «Кіборгів». Рій навчально-виховного комплексу загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 2 «Центр ПТУ «Орли». Авторської школи Миколи Гузика «Сокіл». І рій навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола «Чорний ворон». Підтримайте ще раз наших учасників оплесками. Слово для привітання та відкриття заходу надається керуючій справами виконавчого комітету Южницької міської ради Ларисі Георгіївні Шегіді та військовому комісару Южницького міського військового комісаріату Сергію Володимировичу Котельнікову. Шановні діти, я думаю, щоб вам зручніше було на нас дивитися. Так. Я думаю, правильно можна і без військової команди. Перш за все, хочеться привітати вас. Це велике свято. Ми вперше в такому колі розпочинаємо нашу військово-патріотичну гру «Сокіл-Джура». І минулого року ваша перша спроба була досить вдалою. Ви стали учасниками і переможцями нашого обласного етапу. Я думаю, що цього року ваш початок буде не менш хорошим і вдалим, і ви будете не тільки переможцями обласного конкурсу, а й посядете достойне місце і на республіканському рівні. Я хочу побажати вам, щоб ви в своїх командних змаганнях були перш за все командою, щоб командний дух у вас був, щоб він у вас перемагав. Яке місце ви посядете в нашому міському турі, то може й не важливо. Головне, щоб ви стали справжньою командою, яка може йти до своєї мети, і їй нічого в цьому не буде заважати. Вдачі вам і в першому, і в другому етапі. Уважаємо город Южна, жителі города Южна, уважаємо гості, поздравляю вас з великим праздником. Для наших учасників желаю хорошей беспринципной игры, побед и достойно выступить на конкурсе, я надеюсь, на областных соревнованиях. Тільки вперед і тільки всі разом. Дякуємо. Поаплодуйте, будь ласка, нашим гостям. Дозвольте представити шановну та поважну суддівську колегію. Зустрічайте, Алексєєва Світлана Валентинівна, голова журі та суддівської колегії, заступник начальника управління, начальник відділу освіти. Оплески. Бардук Юлія Вікторівна, секретар, методист міського методичного кабінету. Виноградова Жанна Григорівна, завідувачка міським методичним кабінетом. Воліков Олександр Олександрович, директор спортивно-оздоровчого центру. Грабчев Дмитро Сергійович, заступник начальника відділу по роботі з персоналом відділу прикордонної служби «Сичавка» Одеського прикордонного загону. Лусь Артем Вікторович, голова комітету з фізичної культури та спорту. Тихонов Геннадій Сергійович, голова громадської організації «Ветерани АТО міста Южне». Чижевська Євгенія Петрівна, головний спеціаліст відділу освіти, управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южницької міської ради. Шептицька Катерина Юрівна, медична сестра, НВК, центр ПТУ. На святі присутня начальник штабу першого міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл-Джура»
начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южноїцької міської ради Наконечна Майя Петрівна. Ваші оплески! Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте, струнко! Цю хвилину лине гімн держави! Першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» програма заходу передбачає такі види змагань. Стройовий впоряд, стрільба з пневматичної гвинтівки, туристсько-спортивна смуга перешкод, рятівник, ватра у колі друзів та інтелектуальна гра «Вікторина Відун». Програма розподілена на дві частини. Сьогодні наші рої змагатимуться у двох видах конкурсної програми – «Стройовий впоряд» та «Ватра у колі друзів». Решта конкурсної програми відбудеться 13 травня на прикордонній заставі «Сичавка». Бажаємо всім роям відваги і успіху у змаганнях. Можете йти готуватися. Активніше поаплодуйте нашим учасникам. Для них дуже важлива ваша підтримка. Перший конкурс гри «Сокіл Джура» – «Стройовий впоряд». Це виконання прийомів у складі рою. Оцінюється за такими критеріями – зовнішній вигляд, однострій, організованість та якість виконання порядових наказів. Виконання маршової патріотичної пісні. Перемагає рій, який набирає найбільшу кількість балів. Для оцінювання цього конкурсу запрошується заступник начальника відділу по роботі з персоналом відділу прикордонної служби «Сичавка» Одеського прикордонного загону Грабчев Дмитро Сергійович, голова комітету з фізичної культури та спорту Луць Артем Вікторович та голова громадської організації «Ветерани АТО міста Южне» Тихонов Геннадій Сергійович. Згідно з жеребкуванням, першим до виконання прийомів у складі рою запрошується рій навчально-виховного комплексу загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 2 «Центр ПТУ» «Орли». Зустрічайте! Рій готовий? Починайте.
Один крок! Вліво! Разом! Книг! Рій! Вправо! Сім! Книг! Рій! До двох! Відлічі! Перший! Другий! Перший! Рахунок закінчений! Рій! У дволаву! Шикуйсь! Рій! В одну лаву! Шикуйсь! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Обернись! Право! Руч! Право! Руч! Обернись! Рій! На місці. Ходок. Руш. Раз. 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 Два. Три. Раз. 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 Два. Три. На місці. Ти. Раз. Два. Три. Ліво. Руч. Право. Руч. Право. Руч. Ходу! Руш! Спасибо.
Рівняйсь! Струнко! Рій праворуч! Рій ліворуч! Рій обернись! Рій обернись! Спочинь! Заправити! Рій, рівняйсь! Струнко! Рій на місці! Ходом! Руш! Рій, стій! Спочинь! Розійдись! Рій, до мене! Колону по два збірка! Рій, рівняйсь! Струнко! Рій, ходом! Руш! Прийомів у складі Рою запрошується рій авторської школи Миколи Гузика «Сокіл». Пам'ятаєм, якого ми роду, козацьких далеких часів.
за братню свободу, за щастя народу, тобі, Україно, на світ. Бо прадіди наші свободу любили, звели у майбутнє синів. І нам, їм нащадкам, вони заповіли Україну зробити, як дім. І нам, їм нащадкам, вони заповіли Україну любити, як дім. До виконання прийомів у складі РУ запрошується рік навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола «Чорний ворон». Раз, два, тобою, не шкодуй собою, меч піднеси.
Дякуємо за чудове виконання «Стрельбових справ». Отже, перший конкурс завершено. Ми переходимо до другого конкурсу, який має назву «Ватра у колі друзів». Кожен рій представляє театралізоване дійство, яке за змістом відповідає темам народознавства, українського козацтва, сучасної історії, презентує власні досягнення з життя та громадської діяльності рою. Для оцінювання конкурсу «Ватра у колі друзів» запрошується Алєксєєва Світлана Валентинівна, заступник начальника управління, начальник відділу освіти, Бардук Юлія Вікторівна, методист міського методичного кабінету, Виноградова Жанна Григорівна, завідувачка міським методичним кабінетом, та Чижевська Євгенія Петрівна, головний спеціаліст відділу освіти управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южненської міської ради. Згідно з жеребкуванням, першим до представлення творчо-мистецької композиції запрошується рій навчально-виховного комплексу загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 2 «Центр ПТУ» «Орли». Зустрічайте! Рій, орли, наш девіз. Батьки орли, а ми орлята. Прийшли сюди перемагати. І сьогодні ми з вами помандруємо сторінками історії. І на власні очі побачимо, чим жили наші предки-козаки. Відчуємо всю велич і силу їх духу. І переконаємо вас, що козацька слава живе і буде жити. Ей, вдарте в струни, козаки, наткніть серця піснями, українські прапори вгорі, мов сонце над степами. Гей, рясно всипте цвітом шлях, у дзвони задзвоніте, українське військо на полях іде славою повите. Там, де додому дорогу я, там, де на мене чекає сім'я, там, де вони, гори, поля, там залишається моя земля. Починається моя земля, там, де бажання ніколи не спить, моя душа прокидається вмить. Знаю плани, гори, поля, тайну залишила моя земля. Знаю плани, гори, поля, тайну залишила моя земля. Вони були сміливі, відважні та чесні. І ціною життя вони йшли уперед.
вдячні люди. Козаки – борці за волю, за народу кращу долю. Кожен бій – це випробовування на силу та міць для козака. Це момент загартування тіла і душі. Це перевірка на людяність, можливість допомогти і закрити собою, врятувати. А найголовніше – це ціною власного життя – полягти за батьківщину. Хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями. Гей, вдарте в струни кобзарі! Натхніть серця піснями. Хто ж не молити? А хто залишається? Хто старий біжить? А хто зупиняється? Козаків у боях завжди підтримувала віра їх ближніх. Вони знали, що та кого вони захищають. І тому вірили, що повернуться живими. І все буде добре. Що все буде добре. І перемог. Найщасливішими для кожного козака були слова «Я їду додому». Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди родні. Я їду додому, до тебе додому, які ж вони добрі. Козаки йшли в похід, не жаліючи сил, боронили свій рід. А ми, нащадки козацького роду, і своїми справами і ділами примножимо славу наших предків. Не опускай свої очі, Україно, маленьку незалежність міцно обійми. Така, як ти, у нас одна єдина. Все буде добре, і надія твоя – ми. Сьогодні знову ти на лінії вогню, і сплять на небі всі твої герої. Вони чекатимуть з тобою рандеву, а потім прилетять до нас весною. Немов стіна, зростатимуть фіал. І як в таку красу скажеш – стріляй. Ех, ворог! Відпусти свої ти палки, давай міняти ордени на рай. І стане ясним небом над Дніпром, і заспіває на калині пташка. Якщо ми ночі й дні творитимем добро, то все навколо зміниться на краще. Орли, ваші оплески! Для представлення композиції запрошується РІ загальноосвітньої школи номер 1 «Кіборги».
Культурному, спортивно-патріотичному житті нашого міста. Ми закликаємо молодь незалежної України пам'ятати свою історію та героїв минулого, теперішнього та майбутнього. Тому в вашій увазі показовий виступ на представлення нашої команди. Не створений ні з ким. Розстріляний, замучений, розбитий, пророком воїн, святою повинні. Освятися і мертвим, і живим. Кобзаря. Не можна чекати, коли закінчиться руїна. Не можна чекати доброго царя. І не ховайтесь за байдужою стіною. Не думайте, що добре так в житті. Вставай і ти, бо правда за тобою. Вставай, не спи, за правдою йди. Вставай, бо стаєм з тобою. Вставай, до перемоги стій і знай, що в тебе за спиною увесь народ повстав. Заради світлих днів. Синенький скромний платочек падав з опущених плеч. Я проважала і обіцяла синій платочек річ. І пусть за мною від сьогодні любить.
Під час Другої світової війни кращі сини України віддавали своє життя на полях війни і стали білими птахами миру. Згадаємо усіх поіменно, з Богом згадаємо своїм. Це треба не мертвим, це треба живим. Прийміть від нас низький уклін і ось ці квіти. Пісні твої получає, слышу я голос родной, і між дострочек синій платочек знову встає предо мною, і час з тобою проважає мене. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Займаються спортом, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моєї країни гарні сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка. Ниточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай іде моя земля, моя земля, моя країна. Замовкнуть ці гармати в морі крові, сліз, нещасть, бід. Хай відпочине змучений вояк, до праці сильний чоловічий рід. І миру на землі, щоб ми світ змінити змогли. І жити, жити, жити! Хто як не ми, станем пліч-о-пліч до бою. Хто як не ми, хто як не ми, хто як не ми, руку тримає з тобою. Хто як не ми, хто як не ми. І серце розриває, і на світ не повертає. Руйнує все, що ми знає, ми хочемо війни. Пліч до бою, хто як не ми.
До виступу запрошується рій авторської школи Миколи Петровича Гузика «Сокіл». Чесний, та й не дивно, що повірив в честь шляхетську.
гідний муж, на честь лицарську. Ой, зран ти впадаєш, до доверхи рідний Київ умирати повертаєш. Закріпив ти Україну, славний батько загадачний. Кажуть люди, що за людьми там біжінь, не обачить. Гей, вернися, загайдачний. Гей, вернися, загайдачний. Хто Хмельницький що ляшеньків тисне? Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду. Гей, не один лях лежить головою воду. Не пий Хмельницький дуже золотої води. І ти ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюсь, і статки не маю. За собою великою потугу я знаю. Чверту татарською за собою веду. А все то вражі ляхи на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становити собі ляхи дубові і хати. Ой, прийдеться вже ляшенька в Польщу утікати. Попе попереду Дорошенко. Попе попереду Дорошенко. Веде свої військо, військо Запорізьке Дорошенко. Гей, долиною гей, широкою Дорошенко. Ширий сину України, хочеш неньку закріпити, але бачиш, що з північю і заходом важко жити. То турецького султана просиш ти на спільну згоду, і він же поміч буде мати від українського народу. Але впав проклін на тебе від любимого народу, він не знав, що в добрій вірі з бусурманом робиш згоду. Братовбивчі свари, спори. Обертають край в руїну, ти зложив свої клейноди і покинув Україну. Бо добро спільної неньки вище ти цінив, як славу. Щоб скінчити братні спори, жертвуєш свою булаву. І на чужині московській світлий муж наш загибає. Був він сонцем на руїні, і таке ім'я в нас має. Гей, хто в лісі озовися, гей, хто в лісі озовися. Крещем вогню, дай закурим люльку, не журися. Гей, долиною гей, широкою не журися. Гей, та то ж на грім степу горкотає, а то ж сірко кошеве отаму до громади своєї в січі гукає. Дітки ж мої, січові, козаченьки, гей, сідлайте ж коні вороненькі. Та й до хана ми поїдемо в гості, аж до його яснохайської мості. Там наробимо великого дива, там наварим кривого пива. Гей, молодці, добре бийте, рубайте, та таругать на боки розкидайте. Тож не густий туман поле покриває. А то ж сірко і січі з військом виступає. Гей, ми ж думали, що ти орли злітаються. А то ж військо Сірка виряджається. Гей, ми ж думали, що та сокіл літає. А то ж батько Сірко коничанькам грає. Навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола «Чорний ворон». Чорний ворон!
Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітру з холодного яру! Прилинь бурею вітру з холодного яру! Ревом хвиль чорного моря! Ревом хвиль чорного моря! Боїв славного воїна батька Хмеля! Боїв славного воїна батька Хмеля! Гомоном софійських дзвонів! Гомоном софійських дзвонів! Задзвони мені брязку там шокблюк чорноморських козаків! Довласті кошових отаманів Чорноморського козацького війська Сидора Білого та Захарія Чепіги. Безстрашність командувач Чорноморських козацьких флотилій полковника Антіна Головата, перед яким впали неприступні фортеці Хаджибе та Акерман, подвиги якого увіковічив Тарас Шевченко. Щоб пам'ятали подвиг героїв Небесної Сотні та жертвучість бійців українсько-російській війні. Нехай відроджується, славою твоєю промінюється. Бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя, Україно. Підвічна, могутня, соборна! О Боже ласкавий! Високого неба, послухай молитву й благання до тебе. Захисти нас любов'ю і віру нам дай. Щиро молиться нині український наш край. Я за тебе молюся, українські солдати. Я за тебе боюся, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба. Ти вернися живим, більш нічого не треба. А попереду в тебе ще безліч доріг. І тому я дарую цей святий оберіг. Янгу буде завжди від біди захищати, силу, віру і надії тобі дарувати. У мене! От лаву! Збірка! Про викинану роботу звітуй! Микола, псевдогопак! Сформована курінь імені В'ячеслава Чорновола з 19 роїв. Ярослава, псевдосамурай. Проведено перший етап патріотичної військової гри «Сокіл-Джура». Дар'я, псевдопожежа. Проведено 3 етапи гри «Рятівник, відун та впоряд». Максим, псевдовасилун. Досліджено героями Небесної Сотні. Олег, псевдодріб. Відвідано документальні фільми «Воїни духу. Посівний зеніт». Артем, псевдомузика. Відбулися зустрічі з воїнами АТО та волонтерами. Катерина, псевдоголка.
Ви готові берегти малюнки воїнам АТО? Софія, псевдоснайпер. Роботу про звіт завершено. Душу! Голові! Життя! Україні! Честь! Собі! Попереду жахи, шляхи, а потяг мозоляки, а що потяг мозоляки, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, бо біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а я людям припече, поруч другого випече. Поцілуй, благаю, сина, поцілуй, благаю, сина, бо мені то не байдуже, бо мені то не байдуже, прощавай, не плач, мій друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече, біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече. Подякуйте ще раз оплесками за чудові виступи нашим роям. Отже, перший конкурсний день завершено. Наші учасники сьогодні продемонстрували свої знання і навички, подарували нам незабутні дійства і показали, що таке справжні юні патріоти України. Шановні судді вирушають на нараду, а ви, дорогі друзі, перепочиньте в очікуванні підсумків і насолодіться піснями минулих. Зараз пройшов конкурс, воєнно-патріотичний конкурс «Сокіл Джура». І ми поспілкуємося із вчителькою ЗОШ номер 1, із людиною, яка знає, як ця команда готувалася. Доброго дня, в нас пані Діна Гуменюк в ефірі. Розкажіть, будь ласка, як готувалася цього року команда і були новинки у формі цього року? Так, звичайно, тому що для того, щоб команда виглядала відповідно, адже Джура – це військово-патріотична спортивна гра. І для того, щоб підготувати впоряд, обов'язково потрібна була форма. І ми відчували деякі труднощі з придбанням форми і вирішили звернутися до спонсора. Цим спонсором виявився депутат Віталій Миколайович Саутьонков. Ми прийшли в його приймальню, нас там радо зустріли, вислухали. І що найбільше вразило, що особливих таких от труднощів у нас не було. Люди відразу, його команда відразу пішла нам на зустріч, вислухали всі наші пропозиції, прохання. І ось сьогодні ви бачите нашу команду, як вона виглядала, справжні воїни. Ми щиро дякуємо за таку допомогу. Ми б самі навряд чи б справилися. Форма у всіх шкіл вона різна. Як, чому саме таку обрали? Чи вам допомагали, можливо, та ж команда депутата? Чи ви самі обирали такий варіант? Назву команди придумали наші керівники. Тетяна Дмитрівна Ковальова, Валентина Миколаївна Качмарська, Олена Миколаївна Ілляшенко. І ми вирішили, що наша команда буде називатися «Кіборги». І команду назвали,
А далі ми ж не можемо їх одягнути просто в білі сорочки чи в вишиванки. І тому звернулися от до Віталія Миколаєвича з таким проханням підтримати, щоб команда відповідала своїй назві – кіборги, тобто сучасні воїни. Скажіть, будь ласка, як готувалися? Цього року всі команди звернулися саме до козацької теми. Розкажіть, як готувалися ваші? Ну, оскільки назва «Сокіл Джура» – це з історії чорноморського козацтва і взагалі українського козацтва. І ми дуже багато працювали в бібліотеці, багато працювали з вчителями історії, які нам допомогли, дітям точніше, допомогли відчути оцю атмосферу козацтва. Тому що ми трошечки вже якби підзабули її, да? ми більше привикли до сучасної історії України. І от тепер, готуючись, ну, приблизно за 2 місяці ми готувалися так щільно. Підготовка почалася вже давно, але 2 місяці це були таких напружених. Діти такі, знаєте, вже вони, ну, мені здається, відчули на собі. От уже вони вже, можна сказати, що справжні козаки і козачки. Як спостерігали, які були у вас відчуття, чи задоволені ви виступами команди? Зараз підраховують результати. Я дуже задоволена виступом нашої команди. Звичайно, діти дуже хвилювалися, це було відчутно. І я вражена виступами інших команд. І я так думаю, що боротьба сьогодні і надалі 13 травня буде дуже напруженою. Навіть, я думаю, що ніхто не береться взяти на себе таку сміливість і подумати, хто ж буде найкращим. Мені здається, всі найкращі. Ми сильно хвилювалися перед виступом. Я забрала все хвилювання дітей до себе, щоб вони дійсно вийшли, показали все, що ми відпрацьовували, що ми зробили. Тому, в принципі, результат є. Готувалися ми не тільки під час того, як нам сказали, що буде 9 травня. Ми готувалися з початку року, так як ми вже в школі організували рої. І у нас з 3 по 11 клас вже є свої ройові, є рій, чоти. Тобто ми вже готувалися по повній, з молодших класів готуємо вже до наступного покоління. Тому діти вже знають, що це таке. Сьогодні допомагали ройові з 5 класу діткам нашим, які виступали. У нас 19 роїв в школі, і ми проводимо таку роботу. Тобто ми зустріч з воїнами АТО проводимо, малюємо малюнки, робимо обереги. Тобто ми завжди працюємо над цим, тому діти були вже в цьому. І коли сьогодні вони звітували про свою роботу і показували виступ, то вони робили це щиро, з душею, з патріотизмом. Тому хвилювання було, але все пройшло так, як ми хотіли. Береги для наших воїнів АТО готували це якраз наші рої, не тільки старші, але й 6-5 класи допомагали, виготовляли це. І якраз таки ці подарунки, ці обереги ми передали для воїнів АТО, а пан Геннадій, я думаю, що він це передасть. І малюнки якраз так само ми передали. І прапор, який розписували саме наш рій, Чорний Ворон, з побажаннями, там є прапор, ми відправимо теж воїнам АТО. У вас були досить неординарний, досить реквізит. Такі були бочки, вони були викрашені спеціально. Розкажіть, будь ласка, як така ідея прийшла, як готували, хто допомагав реалізувати? Справа в тому, що з діжками одразу якось така ідея виникла, одразу ми подумали про те, що треба використати діжки, тому що це козаки, і вони якраз таки били в діжки і скликали, тому ми вирішили їх використати. Шукали довго діжки, дуже важко було знайти саме діжки, але, слава Богу, нам допомогли, нам привезли ці діжки. Ми їх фарбували, діти знову ж таки фарбували, з роями ми робили трафарети гербів. Було важко з цими діжками, тому що треба було відпрацьовувати, не було мікрофонів, щоб відпрацювати, але сьогодні вони вийшли, почали грати, трошки завадив нам звук, діти не чули музику, нам не робили чогось її голосніше, на жаль, і тому вони не чули музику, не трошки точніше спішили вони. Але дух все одно залишився, навіть якщо музика йшла попереду чи ми попереду, ми зробили все те, що хотіли. Є така модна тенденція сьогодні, такі діжки залишати вдома як частину інтер'єру. Як будете використовувати ви? Де вони будуть зберігатися? На сьогоднішній день ще я не думала про те, що як далі. Єдине, що пан Тарас говорив, що їх можна в таборі використовувати як столики для якоїсь гри, для якоїсь роботи. Тобто це теж завжди можна знайти якийсь вихід з цієї ситуації, можна використати їх на будь-якій справі. І останнє питання. Результати підраховують. Хвилюєтесь, переживаєте? Чесно, зараз з вами говорю, не можу хвилюватися, хвилююсь, щоб правильно все і гарно сказати. Але дійсно, коли стояли там,
нам все збирати, не було часу хвилюватися, от саме от, коли підрахунки. Як тільки ви сказали, почала хвилюватися. Тому будемо сподіватися, що все буде добре. Нам головне не перемога, нам головне, щоб ми відчули цей дух і перенесли дітям цей дух, щоб вони зрозуміли, чого, для чого ми тут збираємось. І другий етап ще попереду, 13 числа, тому все в підсумку дасть нам результат. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про вашу команду. Команда «Кіборги» представляє першу загальноосвітню школу. Мені хочеться сьогодні в цей день поздравити всіх ветеранів, всіх южнинців, всіх-всіх, хто сьогодні зібрався на нашій городській площаді, і пожелати, щоб світле, як сьогодні небо, завжди було над нашою Україною. І велике спасибо ребятам, які приложили зусилля і показали, що майбутнє іменно за ними. За ними і тільки вперед. Тільки щастя, здоров'я і успіхів. Розкажіть, будь ласка, ви також по формі, як готували своїх учнів? Ну, во-первых, я воєнослужащий запаса в відставці і являюсь одновременно преподавателем захисту вітчизни в загальноосвітній школі. Готовились упорно, кожен день, по 3-4 часа строєвої підготовки. У вас же такий професійний рівень. Ну, я професіональний воєнний педагог, поэтому... Ну, і дітям необхідно мати певний рівень. Ну, старались приблизити ближе к уставу. Як ще готували? Як ми спілкувалися з пані Діною Гуменюк, вона розповідала, що намагалися дітей, щоб діти зробити так, аби діти поринули у козацькі такі відчуття. Як морально готували їх? В цьому році наш конкурс називається «Сокол Джура. Український прикордонник». Зв'язано це з тим, що наш город розположений на границі, і тут у нас погранична частина. Я в формі, я бувший пограничник, і буду завжди їм. І тому обращались ми к історії козачества, тому що всі етапи цієї гри зв'язані непосредственно з історією козачества. І ребята дуже плотно подошли к этому вопросу. То есть это еще в будущем два дня, еще второй день соревнований, который покажет, как они знают историю казачества, какие они физически, как они в медицине ориентируются, как они прекрасно стреляют. Морально як себе налаштовували? Ну, морально смотрели некоторые фильмы документальные о казачестве, допустим, современные о войне. Морально как-то готовились, собирались вместе, общались, чтобы укрепить боевой дух, как-то командный дух. Наскільки сьогодні змогли оцінити рівень суперників? Наскільки сильні суперники у вас? Суперники дуже сильні, дуже достойні, у всіх дуже качественні номера, всі дуже качественно виконували всі команди. Я достойний противники. Підрахунок голосів прямо зараз відбувається, прямо зараз їх вже мають озвучити, чи є хвилювання? Ну, конечно, очень волнуюсь. Надеемся на хорошее, может, первое, второе место. Но все нервничаем. Чому орли? Ну, потому что орлы гордые, сильные птицы, которые олицетворяют собой какой-то воинский боевой дух, запал, гордость. Ну, олицетворение настоящего воина. Дякуємо вам. Дорогі друзі, зустрічайте бурхливими оплесками РІ загальноосвітньої школи номер 1 «Кіборги». РІ навчально-виховного комплексу загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 2 «Центр ПТУ «Орли». РІ авторської школи Миколи Петровича Гузика «Сокіл». І РІ навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола «Чорний ворон». Ми підводимо підсумки першого дня змагань першого міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ви самі пересвідчилися, що всі наші рої учасники показали неабиякі вміння і знання, побороли страх і хвилювання і подарували нам справжнє свято. Суддів запрошуємо на сцену. Для оголошення результатів першого конкурсу змагань «Стройовий поряд» слово надається голові громадської організації ветерани АТО міста Южне Геннадію Сергійовичу Тихонову.
Дякую. Ще раз всіх вітаю із святом. Ви знаєте, що хотів би сказати, дуже складно оцінювати дітей, які всі прикладають стільки зусиль, стільки часу для підготування. Ну, дуже складно це робити. Тому судді ставили свої оцінки таким чином, щоб якось всі були десь трошки рядом, скажімо так. І якщо якісь знімали бали, то тільки тоді, коли якісь дуже грубі помилки були, а так ви всі молодці. Всі судді бачили ваше бажання. Велике вам спасибі за те, що ви робите, і так держать, як кажуть по-русски. Тепер хотілося б огласити результати, проміжуточні результати. Значить, по конкурсу в поряд. З результатом 61 бал цей конкурс закінчила команда НВК Загальноосвітня школа номер 2 «Орли». Конкурс «Поряд» з результатом 69 балів завершила команда НВК імені В'ячеслава Чорновола «Чорний ворон». За результатом 72,7 балів «Поряд» закінчила авторська школа Миколи Петровича Гузика. І всього на один бал більше з результатом 73,7 балів програму конкурсу «Поряд» закінчила команда Загальноосвітньої школи номер 1 «Кіборги». Ще раз дякую всім дітям, дякую всім викладачам за вашу небайдужість. Ще раз всіх святом. Слава Україні! Для оголошення результатів другого конкурсу змагань «Ватра у колі друзів» слово надається завідувачці міським методичним кабінетом Жанні Григорівні Виноградовій. Доброго дня, шановні присутні, учасники. Перед тим, як оголосити результати нашого другого конкурсу, хочу сказати, що ви всі були свідком того, наскільки талановиті наші діти, наскільки відповідальні, ексцентричні, неординарні наші керівники, які підготували такі красиві виступи. Всі рої показали дуже високий рівень. І не тільки художньо-естетичний рівень, не тільки велику високий рівень артистичності, але показали те, що вони дійсно розуміють про те, що вони сьогодні говорили, що вони дійсно виростають патріотами, що це все слово, пісня, рух пройшло крізь їхнє серце. Дуже приємно було, навіть до сліз деякі моменти приймали їхніх виступів. І тому ми отримали дійсно хвилини такого задоволення, насолоди від побаченого. Але я розумію, що всі ви чекаєте результатів, і я їх зараз оголошу. Отже, свій виступ у «Ватра у колі друзів» із кількістю балів 93,3 завершив Рій Орли, НВК ЗОШ номер 2, центр ПТУ. Однакову кількість балів, 108, отримали зразу два рої. Це рій авторської школи Миколи Петровича Гузика «Сокіл» та рій загальноосвітньої школи номер 1 «Кіборги». І переможцями «Ватри у колі друзів» у нас стає рій навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола «Чорний ворон», який має 110 балів.
перед оголошенням результатів змагань повністю та нагородженням просимо керівників роїв приєднатися до своїх учасників. Керівники роїв, підніміться, будь ласка, на сцену. Отож, для оголошення результатів першого дня змагань та нагородження за підсумками двох конкурсів міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» слово надається голові журі та суддівської колегії, заступнику начальника управління, начальнику відділу освіти Світлані Валентинівні Алексєєвій та начальнику управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южницької міської ради Маї Петрівні Наконечній. Шановні друзі, шановні учасники, всі присутні, сьогодні наші діти проявили та яскраво нам продемонстрували найкращі козацькі якості – витривалість, добру фізичну підготовку, увагу, згуртованість. Попереду їх ще чекають випробування 13 травня на прикордонній заставі. Але сьогодні для підтримки святкового настрою та стимулювання загального змагального такого духу ми нагороджуємо призами. І так, за підсумками двох конкурсів, подарунками нагороджуються рій Орли. Нагороджується рій «Сокіл». Пам'ятними подарунками нагороджується рій «Чорний ворон». Подарунки отримує рій кіборгів. Дякую всіх учасників, зі святом вас! Ми дякуємо шановним суддям за плідну проведену роботу, всім учасникам за відвагу і старання, вболівальникам за підтримку.